Ми неодноразово розповідали про те, що в Олександрії існує благодійна організація «Шлях до життя». Соціальні працівники цієї організації спільно з іншими організаціями та просто небайдужими меценатами проводять акції для того, аби олександрійці більше знали про проблему ВІЛ та СНІД. Цього разу благодійна організація «Шлях до життя» пропонує олександрійцям безкоштовно дізнатися свій ВІЛ-статус. 28 і 29 травня в кабінеті 224 міської поліклініки усі бажаючі зможуть безкоштовно пройти експрес-тести. Також 30 мая на запасному стадіоні «Ніка» буде проходити футбольний матч між школьниками. І буде виїжджати машина, соціальне таксі, в которой также будет проводить экспресс-тест медицинский работник, ну и от нашей организации будут находиться представители. Для того, аби пройти тест на ВІЛ, з собою не потрібно нічого брати. Головне – це бажання. Процедура. Человек приходит к врачу, то есть берется кровь с пальца. Такой обычный тест, он напоминает тест на беременность. Только капается капля крови, реактива, и в течение там, 5 минут уже видно, инфицированный человек или нет. То есть это довольно-таки профессиональные тести, и как бы ошибок пока не было. Коли людина знає свій ВІЛ-статус, вона проливає світло на невідомість свого майбутнього.